Мелітопольський об'єднаний міський військовий комісаріат за підсумками 2016 року став кращим в Запорізькій області. Військомат відмінно впорався з виконанням завдань бойової та мобілізаційної підготовки, забезпеченням призову на строкову та контрактну служби. Про це та інші здобутки минулого року і плани на поточний рік розповів військовий комісар Олександр Лушніков. Він повідомив, що з 10 січня в Мелітополі розпочалася приписна кампанія. Заблаговременно воєнним комісаріатом составлений сведений список наших громадян, тим, кому виповнюється в цьому році 17 років. Юноші в організованому порядку прибувають в воєнний комісаріат, проходять відповідну медицинську комісію і приписуються к призовному участку. І, відповідно, отримують перший воинский документ, это приписное свидетельство, в котором, начиная с 17 лет, будет отображаться движение наших будущих призывников. После прохождения приписки граждане Украины становятся призывниками до момента попадания нашими гражданами Украины в вооруженные силы Украины. Мелітопольський військомат в минулому році перевиконав план призову та залучення нових кадрів на контрактну службу. Наряд на 2016 год военкомату составлял 236 человек. Призвано военкоматом 251 человек. То есть процент выполнения наряда более 100%, а если конкретизировать, 106%. Наряд на первый квартал этого года определен военкомату 55 человек. На сегодняшний день 10 человек у нас уже в работе. Был определен наряд на призыв наших офицеров из запаса на военную службу по контракту. Наряд был определен 29 человек, призвали мы 31 человек. Військомат впорався із планом призову чоловіків на строкову службу. Вооруженные силы Украины у нас весной ушло 33 человека, в Национальную гвардию у нас ушел 21 человек, пограничные войска ушло 11 и в Государственную службу путей и сообщений 3 человека. Наряд осень 2016, то есть по плану у нас было 52 человека, призвано 52 человека. Из них вооруженные силы Украины 24, Национальная гвардия 25 и Государственная служба путей и сообщений 3 человека. Опять же, что составляет 100%. Впродовж минулого року військомат проводив роботу з комплектування військових навчальних закладів. З'явило бажання у нас 15 чоловік, і з 15 чоловік 8 поступило. Тобто, якщо брати плановий показатель, із 13 поступило 8, тобто це дуже велике навіть в області. Тобто, ну, брати по тенденції бажаючих поступити, тих, хто поступав, і тих, хто поступили. План на цей рік определен в районі 22 чоловік. Тобто, бачимо, що тенденція поступление и потребность в высших учебных заведениях курсантов, наших будущих офицеров в вооруженных силах возросла. Олександр Лушніков зазначив, що невдовзі планується проведення військових зборів для військовозобов'язаних та розповів про фінансову мотивацію для тих, хто знаходиться в резерві. Резервісту, который призывается на сборы, компенсируется среднемесячная заработная плата. Если данный резервист работает на каком-то предприятии, то после прохождения сбором данное предприятие выплачивает ему заработную плату, а Министерство обороны, то есть в лице военного комиссариата, потом данную заработную плату компенсирует данному предприятию. Также военным комиссариатом осуществляется доставка данных резервистов до места проведения сборов, то есть до той воинской части, где он будет проходить эти сборы. Також резервисты в зависимости от військового звания отримают грошові выплаты. Посуточное проведение сборов за 30 суток подготовки, ту, которую он проведет, от 4800 гривен до 6400. Но это зависит от воинского звания. Плюс к этой сумме резервисту выплачиваются суточные в размере, ну, небольшие, там, от 6 до 15 гривен, опять же, в зависимости от воинского звания. Сумма небольшая, но как бы в общем в суммарном количестве, то есть резервист по окончании сборов получит в районе 5-6 тысяч гривен. И те, которые на момент призыва на сборы не работают, то есть мы понимаем, либо он пребывает в центре занятости, либо данный военнообязанный вообще нигде не работает, ему выплачивается среднемесячная заработная плата. Олександр Лушніков зазначив, що цього року колектив Мелітопольського військомату не буде збавляти обертів та забезпечить нашу країну ще більш підготовленими та загартованими воїнами-патріотами.